2018-й у Миколаєві оголошений роком пам'яті народного художника України Андрія Антонюка. Митець пішов з життя 5 років тому. На вечері портретів вона отримала теплих спогадів, вірші, авторська музика. Син художника Данило Антонюк розповідає, коли бачить роботи батька, повертається у дитинство. Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, будь-то на виставці? Де ти її не зустрічаєш, цю роботу, чи то на виставці, чи десь несподівано в якомусь новому приміщенні або житлі, де раптом виявляється робота Антонюка, напевно, це відразу працює як спогад про дитинство. Плюс це як духовне підживлення того ж богопілля. На заході представили 8 картин з майстерні Андрія Даниловича. Кожна яскрава за вибором фарб та містична за змістом. Как-то он один раз рассказывал, что видел возле Мігії, якось він одного разу розповідав, що бачив біля Мігії, ближче до Богопілля, величезні колеса на небі, що світяться. Пізніше він багато ще розмовляв з уфологами стосовно цього. Якраз днями, коли відкривали пам'ятну дошку, я розмовляв з уфологом, який давно знайомий з батьком. Він з цього приводу теж говорив, що треба досліджувати творчість Антонюка, на рахунок якоїсь, може вже не сказати містики, а скоріше якоїсь квантової фізики. Не сказати містичних, а скоріше це якоїсь квантової фізики. Інна Береза – давня поціновувачка творчості Андрія Антонюка. Відвідувала чи не кожну виставку. Жінка за освітою філолог. Каже, давно помітила, що тематика картин художника тісно переплітається з творчістю його друзів-поетів – Дмитра Кременя та Миколи Вінграновського. Антонюк їх мав за людей, з якими можна поділитися тими думками, як художник з художником. У Андрія Антонюка декілька картин є, де він відтворив образи і Вінграновського, і свого, значить, товариша Миколаївського Дмитра Кременя. Через те мені, як філологу, дуже цікаво це. Музикант Олександр Сичов був особисто знайомий з митцем. Тому, каже, не прийти на зустріч не міг. Зізнається, роботи художника надихають та дарують душевний спокій. Мені дуже подобаються духовні, більш такі музичні картини його, де оспівується жінка, де оспівується наша українська така врода, де може бути музичність така, знаєте, в живописі. А це є у Антонюка. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.